Наші війська, хоч і відійшли із Сєвєродонецька та Лисичанська, проте продовжують контролювати частину області в напрямку Бахмута. На адмінмежу Луганщини російські окупанти так і не вийшли. Українські війська могли б ще довго зберігати Лисичанськ під своїм контролем, але покинули місто, щоб не потрапити в оточення. ЗСУ відійшли з Лисичанська без втрат на готові укріплені позиції на заході Луганської області. Зайняли їх і звідти продовжують боротьбу з окупантами. Поки наші збройні сили тримають оборону на Луганщині, сусідня Донеччина використовує час для укріплення лінії оборони та стримує додаткові російські окупаційні війська. Програна тільки одна битва, але попереду перемога наша у великій війні проти Росії, яку вона ще розпочала. Ми обов'язково переможемо. Єдине, що для того, щоб перемогти, нам треба більше далекобійної артилерії, більше БК для них. Окупанти в Лисичанську, Сєвєродонецьку, Рубіжному та Попасній отримали ними ж знищену критичну інфраструктуру. Відновити її швидко нереально. Будувати все треба наново. А 60% житлового фонду непридатні до життя. На горизонті у нас війна по всьому периметру. Там стоять танки підерськими по них. І там вони теж льотають. Вже більше 10 штук. Бачите, впали десь там. Нарешті попали. Все, є, чорний день. Ура. Евакуація з Сєвєродонецька вже давно була неможлива. Тепер нереально виїхати у бік України із Лисичанська. Гуманітарних вантажів там так само не буде, аж до очищення території від окупантів. Хана сніг. Залечано, хана. Каким залечано? Ой, ну. Каким Цей фейерверк із окупованого сніжного з колишнього заводу «Хіммаш». Підприємство розташоване за 20 кілометрів від кордону з Росією. Із 2014-го окупанти тут влаштували склади зі зброєю та боєкомплектами. Там сталася пожежа та кілька годин детонувала зброя рашистів. Напевно, знову хтось невдало покурив. А вдень у селі Яковлівка неподалік Ясинуватої спалахнув ще один склад боєприпасів російських військ. Подібна демілітаризація російських складів зі зброєю і пунктів управління та опір на Луганщині призвів до уповільнення наступальних дій окупантів у районі Слов'янська та Бахмута. Ось сюди, от стоять, сюди попав. Туди за домом там видно. Де? А ви дітей рядом живете, так? От, ми тут. 22-річний Даніїл дивом вижив під час бомбардування Слов'янська росіянами. Разом з батьками він повернувся додому. Ракета приземлилася, щойно він опинився у дверях будинку. Це врятувало хлопцю життя. Він та 11-річна сестра, яка була в хаті, вижили. Батьків убило. Посмотрів в сторону вулиці і бачу, що просто у мене нету углової стіни вдома. Угу. Також нету пол гаража. Угу. І там, де нету полгаража, якраз лежали оба родителя. У Слов'янську нині залишається близько 20 тисяч жителів. Після масованого обстрілу місто виглядає спустошеним, транспорту мало. Нажахані російськими варварами люди намагаються виїхати. Співчуття всім родичам загиблих. Не забуваємо, що йде евакуація. Бережіть себе. Тримаємось. Ворог не може просунутися на фронті, тому завдає ударів по цивільних об'єктах Донеччини. Окупанти обстріляли 11 населених пунктів. Зруйновані чи пошкоджені майже 100 осель. В радіусі такому 50 метрів немає жилих домів. Ну, це слідуючий за цим домом там парить. Росіяни бомбили Краматорськ, Бахмут, Авдіївку, Гостре, Північне, села Малинівка, Ласточкине, Новополтавка, Тарасівка. Є проблема з водопостачанням, газом та світлом. Без світла наразі залишаються 325 населених пунктів Донецької області. Найскладніші напрямки – Слов'янський, Авдіївський, Мар'їнський, Торецький, Бахмутський. Енергетики чекають на дозвіл, щоб розпочати ремонти. Евакуація з Донеччини можлива, як завжди, безкоштовна. Військові радять не чекати російських бомб чи крилатих ракет, а виїжджати у безпечніші українські регіони. З вірою у Збройні Сили України Євген Соломін, Олексій Лабунець. Подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.